Психологи стверджують, що спілкування з тваринами – найкращий засіб для заспокоєння. Аби хоч трішки розважити одеситів та відволікти від повсякденних хронік війни, в одеському зоопарку провели зоогуморину. Директор одеського зоопарку каже, що гуморина – це не тільки свято сміху та клоунів. Ще це день позитивних емоцій та весняного дозвілля з сім'єю. Ми хочемо в это такое тяжелое время, такое трагическое время, все-таки дать такой заряд хорошего настроения, продемонстрировать, что Одесса, несмотря ни на что, не теряет чувство юмора. И мне кажется, это очень важно вот в такое время, поэтому мы постараемся сегодня развеселить наших гостей, в основном детей, конечно, детям надо гулять и надо ходить в зоопарк. Погода хорошая, весна, не может война отменить весну. Одеський зоопарк не залишився осторонь та доєднався до цьогорічної гуморини-джавеліни. Але якщо на залізничному вокзалі все було орієнтовано на дорослих, то головними героями свята в зоопарку стали діти. У контакті між малечою та тваринами є щось чарівне. Діти побачили звірів, яких неможливо знайти в повсякденному житті. Взагалі я мало не розплакалась від побаченого сьогодні, адже... Ну, під час цього всього тяжкого періоду це дуже гріє серце, коли ти бачиш, як діти просто радіють, разом граються, спілкуються і не думають про все те, що коїться навколо в нашій країні. І дорослі так само просто гуляють, насолоджуються весною. Мені подобається, тому що тут дуже багато животних, які я не бачив. Наприклад? Наприклад, я хотів волков, я їх вже бачив. Я хотів ще бачити тигра, я його теж зараз бачив. Бачив я волків, орлів і ще гус. І хто тобі більше за все сподобався? Орли. А чому? Бо вони махають крилями. Я зробилася тигрицею. А чому? Бо мені дуже вони сподобаються, бо вони самі сильні звіри, по-моєму. Чи як це можна ще сказати? Вони сильні, вони можуть ще нападати. Мені подобаються ці звіри. Я люблю ходити в зоопарк, тому що я люблю животних. Я сьогодні бачила гепарда і лєва. І ще я обожаю уліток охотин. У мене вдома є одна. Малечу розважали аніматори, а саме улюблені персонажі – лялька Лол та Бетмен. Також всі бажаючі могли безкоштовно зробити аквагрим та перевтілитися в улюблених тварин. А наприкінці дійства відбулося шоу «Годівля макак-лапундерів». Аніматори зазначили, що вони так само, як і діти, скучили за живим спілкуванням. Накануні списалась з директором зоопарку, щоб якось вже потрогать обнимашки вот эти детские, уже так соскучилась, и пока игрались, тоже там были моменты, там эти все вспоминания, как было раньше, вот. Но это очень-очень важно, потому что благодаря тому, что у деток поднимается настроение, естественно, и родители становятся веселее гораздо, и после даже звонков, даже не такого, это вообще сегодня было прям мечта за этот весь период. Крім дітей, на зоогуморині заряд позитивних емоцій та перезавантаження отримали й дорослі. Как раз настроение немножко поднялось, и немножко мысли отошли от всей нашей ситуации, которая происходит в Украине. Хорошо, в принципе, что вот зоопарк работает, что люди могут хоть немножко развеяться мыслями. Это совсем другое ощущение. Это не 1 апреля, которое было раньше у нас в Одессе. И как мы праздновали, как мы веселились. Обстановка в стране очень сложная, и в городе тоже. Сирена, дети переживают, мы переживаем, месяц уже хочется это все положительных длится. Эмоций, поэтому и вышли. Да. А как нас по биологии учили, что животные разряжают этот весь страх, негатив, это мы уже почувствовали, вот пройдя две клетки. Давненько не были, если честно, мы одесситы, но давненько в зоопарке не были. На зоогуморині можна зустріти завзятих одеситів, які щотижня відвідують зоопарк. Містяни кажуть, що саме тут можна усвідомити, який цікавий і різноманітний світ природи, і зрозуміти, що кожна жива істота має право на життя. Настрій чудовий. Як тільки дізналися, що вже відкрився зоопарк, то відразу ж його відвідали.
Ми дуже любимо годувати, да, Софійка? Кого ти тут любиш годувати? Розкажи. Я люблю... Козочок, да? Козочок. Кламу, да? Ми привозимо з собою яблука, моркву свою із дому чисто. Тому годуємо животних. Дуже любимо цей зоопарк. Ми дуже любимо одеський зоопарк. Ми буваємо тут часто, можливо, десь, ну, ми купляємо абонемент і ми буваємо тут частенько. Можливо, 5-6 разів на місяць ми буваємо в зоопарку. Ми дуже любимо це місце, наші діти тут, вони люблять бути в зоопарку. Ми дуже вдячні організаторам за такий гарний день. Гостями заходу також стали і поліцейські. Вони провели бесіди з дітьми та нагадали правила безпеки під час воєнного стану. Наприклад, як діяти у випадку повітряної тривоги. Коли, наприклад, ви чуєте сигнал тривоги, що потрібно робити? Біжати в бомбоубіжище. З ким біжати? З родителями. Ось, по-перше, треба знайти старших, знайти свою маму і потім побігти в бомбосховище. А якщо немає змоги побігти в бомбосховище, куди можна заховатися? В квартирі? Або в коридор, в ванну. Молодці. А якщо ви все ж таки зібралися в бомбосховище, що ви маєте з собою взяти? Водичку. Водичку, їду, їжу, да, теплі речі. Що ще? Документи, да, мабуть? Да. І спокій. Нагадаю, що 26 березня одеський зоопарк вперше за час війни відкрив свої двері для всіх охочих. Тоді звіринець відвідала рекордна кількість одеситів – більше ніж 4 тисячі людей. Директор одеського зоопарку стверджує, що люди сьогодні, як ніколи раніше, знаходять позитивні емоції завдяки спілкуванню з тваринами. С раннего детства я завжди дуже любив животних і завжди в них особлива якась отрада. Особая радость. Очень многие люди любят животных, даже те, которые не имеют профессионального никакого отношения, которые дома животных не держат, они все равно приходят в зоопарк для того, чтобы отдохнуть душой, пообщаться с нашими братьями меньшими. В первый день, когда 26-го открылся зоопарк, вот в первый день и сразу же, когда вот уже собралась огромная толпа, у нас наша корова родила теленка, назвали Жавелином, и родила его под аплодисменты публики. Это было очень символично, очень здорово. Вот. Так что жизнь продолжается. Незважаючи на війну, цей день був наповнений яскравими барвами та позитивними емоціями. Абсолютно всі відвідувачі залишились задоволені спілкуванням з тваринами одеського зоопарку. Василь Базавлук, Юлія Пальнова, телеканал «Репортер».